То, что вы сейчас увидите, это экранизация графического романа Алена Мура, одного из самых странных и, наверное, важных людей, которые сейчас сочиняют комиксы, автора «Хранителей» и «В, значит, Вендетта». Ну и вот самый странный его графический роман — это «From Hell», «Из пекла». Экранизация примечательна тем, что это была последняя экранизация Алена Мура, которую он сам посмотрел. Она произвела на него настолько глубокое впечатление, что он зарекся не только смотреть то, что по нему снимают, но и не разрешает сейчас ставить свое имя в титры, просто берет деньги анонимно. Ну, понятно, что автор к собственному творчеству имеет право относиться сколь угодно трепетно, но для всех остальных «Из пекла» это такое довольно увлекательное зрелище и, на самом деле, близкое по духу к тому, что Мур делает в своих 500-страничных комиксах. К тому же, хороший повод вспомнить, каким прекрасным был Джонни Депп до того, как его в фабричном режиме запрягли все время играть Джека Воробья. Інспекторе Аберлайн, я чув про вашу здатність до передбачень, які потім справджуються. Мені казали, вам вижаються розв'язки. Сьогодні на Джордж-Ярд убили Шльондру. Річ у тім, як це зробили. Одна з тих справ, де потрібна людина з вашим даром. Він бачив майбутніх жертв. І що ж ви бачили? Я бачив її обличчя. Таких, як ви, раніше спалювали живцем. Він відчував убивцю. Цей чоловік добре знає анатомію. Жодна освічена людина не зробить такого. Хто про це знає? Кажи, хто? Та коли він взявся до розкриття найстрашнішого злочину в історії? То була заможна людина. Не робіть дурниць, інспекторе. Почнуться заворушення. Ви можете померти просто зараз. Він не зміг передбачити. Це вбивство не заради грошей. Це ритуал. Що зблизиться з тією, хто мав стати наступним. Боюсь, інспекторе, вам не дадуть дозволу на його арешт. Я не хочу його заарештовувати. Я зупиню його. Зніміть кімнату. І сидіть там. Нікому не кажіть, куди ви підете. Навіть мені. Де він? Він їх карав. Одного дня люди скажуть, що 20-те століття було породжене мною. Вам не бачити 20-го століття. Із пекла. 6 липня. О півночі. Ходімо.